Субота, 15 вересня на календарі. Традиційно цій порі підводимо із вами підсумки доби. В студії працює Євгеній Пасічник. Доброго вечора. Сьогодні ви дізнаєтесь. Проблеми у децентралізаційних процесах, шляхи вирішення, енергоефективність, як впроваджується реформа, святкування Дня міста, Тячеву 689, спортивні заходи, у здоровому тілі здоровий дух. Новий курс – це наведення ладу в управлінні державою та подолання корупції, заявила Юлія Тимошенко. Україна стане успішною лише тоді, коли буде створена справді ефективна система управління. Лідер «Батьківщини» хоче запропонувати новий економічний курс, який забезпечить перехід нашої країни від відсталої сировинної системи до інноваційної моделі розвитку. За її словами, ми маємо зараз констатувати, що нинішня система управління в Україні – це та сама система, проти якої були спрямовані дві революції – проти якої на кожні вибори виходять протестно налаштовані українці. Лідер партії також засудила радянські методи чинної влади, яка на тлі економічної кризи проголошує патетичні промови про фейкові успіхи. Генеральний прокурор України Юрій Луценко заявив, що покине одразу цю посаду після закінчення президентських виборів. Таке висловлювання прозвучало в одному з ефірів українських телеканалів. Так генпрокурор запевнив, що вичерпав себе в цій сфері і незалежно від результатів майбутніх виборів повернеться в політику. За його словами, тепер головне не допустити використання СБУ, ГПУ, МВС та ДФС як інструменту у передвиборній кампанії перед виборами президента України. На Закарпатті, попри проблеми з децентралізацією, впроваджують нову українську школу та первинну медичну допомогу. Хоч населення в цілому добре сприймає такі новації, але при цьому залишаються невирішені питання у сфері освіти. Першочергово – забезпечення матеріально-технічної бази. Більше про це у сюжеті моїх колег. В Україні вже три області повністю об'єдналися в ОТГ. В Запорізькій, Волинській та Житомирській вже нема жодного району. Закарпаття ж далі пасе задніх. Як було 6 ОТГ, так і залишається. Громадам, які могли цьогоріч ще утворитися, так і не підписано жодного висновку. На жаль, за ці три місяці чудо не сталося в Закарпатті. Один з факторів, який гальмує процес децентралізації, за словами Івана Дем'янчука, це сама ЦВК. З понад 800 ОТГ в Україні 126 чекають на право проголосувати. В серпні мала з'явитися постанова на проведення виборів у жовтні, проте її досі нема. Нам, напевно, опять прийдеться проводити вибори в Україні у грудні місяці, в Авралі формувати новостворені об'єднані територіальні громади. Тому на рівні держави, на рівні того, Закарпатський центр також запрошує Центральну виборчу комісію схаменутися і прийняти відповідне рішення, а насправді зараз комітету прийняти і розблокувати це питання. При цьому в Закарпатті активно впроваджують проекти нової української школи та медицини. Населення в цілому не скаржиться, кажуть спеціалісти. Та проблемою залишається забезпечення матеріально-технічної бази. Немає підручників, хтось чекає частину парт, хтось чекає екрани або телевізори, хтось чекає дидактичні матеріали. Тобто ситуація така, найбільша ситуація, проблемна ситуація – це із наявністю парт цих одинарних. Кожна ОТГ, окрім Іршавської, вже має центри первинної медико-санітарної допомоги, які вже з 1 січня наступного року отримують фінансування не з субвенції, а напряму від Національної служби здоров'я України. Надалі отримання нової ліцензії і вже укладання договору з Національною службою здоров'я України. Тобто це є ті три кроки, які повинен пройти медичний заклад для того, щоб отримати фінансування вже по-новому. Одним з основних напрямків фахівців Центру розвитку місцевого самоврядування – стратегічне планування ОТГ. Чотири громади мають вже затверджені стратегії. Дві на етапі розробки та затвердження. В обговоренні може взяти участь кожен, який створюють своєрідні експертні групи та самостійно обирають напрямки розвитку. Самі мешканці громади розробляють свою громаду, що вони хочуть бачити в громаді. Після того, як ми визначаємо стратегічні напрямки розвитку, в кожній громаді вони різні, в залежності від потреб. Ми розробляємо план реалізації цієї стратегії. Це означає, що громада розробляє в кожному році, які проекти вони хочуть реалізувати. Відповідно до коштів, які є надає держава, які є в органах місцевого самоврядування, і також є можливість залучати для цього грантові кошти. Центр розвитку самоврядування надає консультативну та методологічну допомогу. За словами радника Миколи Сюськова, наступного року всі ОТГ можуть мати такі стратегії.
Юлія Тимошенко зустрілася із спеціальним представником Держдепу США з питань України Куртом Волкером. Сторони обговорили ситуацію в Україні, зокрема військову агресію Росії на сході нашої держави, можливі шляхи закінчення війни та досягнення стійкого миру на Донбасі та питання двостороннього співробітництва між США та Україною. Тимошенко подякувала Сполученим Штатам за допомогу нашій державі та наголосила, що потрібно активізувати зусилля демократичного світу задля якнайшвидшого вирішення конфлікту на Донбасі. Лідер Батьківщини вкотре наголосила на важливості збереження політики санкцій проти Росії до припинення війни на Донбасі та повернення Криму Україні. Зі свого боку, Курт Волкер запевнив у підтримці суверенітету та незалежності нашої держави і підтвердив, що США і надалі докладатимуть зусиль для відновлення територіальної цілісності України та встановлення миру на сході нашої держави. У 2019 році в Україні зросте мінімальна зарплата, заявляє Гройсман. У бюджеті на наступний рік передбачено зростання мінімальної зарплати до 4175 гривень на місяць. Кабінет міністрів затвердив проект бюджету на наступний рік та його положення про підвищення мінімальної зарплати. Тепер його мають зареєструвати у парламенті, після чого відбудеться кілька читань, під час яких можуть вносити зміни. Гриневич пообіцяла, що першокласники отримують підручники за 2 тижні. Міністр освіти повідомила, що всі букварі, підручники з математики та курсу «Я досліджую світ» для першокласників вже надруковані та передаються на розвезення до обласних книжкових баз. Загалом 2 тижні на доставку – нормальний термін, враховуючи досвід попередніх років. Тобто підручники мають бути в школах до 1 жовтня, зазначила очільниця Міносвіти. Нагадаємо, українські першокласники від цього року почнуть вчитися за новою програмою «Нова українська школа». На цю реформу було виділено понад 1 мільярд гривень. Однак у багатьох містах України до 1 вересня зрив нової української школи. Першачки йшли до порожніх класів без підручників, не встигали виготовити освітні матеріали та спеціальні меблі для класів, що викликало невдоволення у багатьох батьків. Наразі все нове обладнання обіцяють доставити до шкіл до жовтня. Кілька мільйонів збитки завдано державі через зовнішнє незалежне оцінювання. Поліцією встановлено, що відповідальні керівники Українського центру оцінювання якості освіти систематично за гроші завищували результати ЗНО. Під підозрою керівник центру оцінювання якості освіти, 2 заступників та ще 2 службовців установи. Їх правоохоронці назвали злочинною організацією, яка протягом 2008-2013 років здійснила 800 фактів, встановлених слідством правок результатів тестів. У такий спосіб вони завдали шкоди державному бюджету України на суму понад 7 мільйонів гривень. Ці кошти були витрачені на навчання осіб, які були зараховані на місця державного замовлення. Не за результатами конкурсу, а внаслідок протиправного завищення результатів, пояснили в поліції. Проти підозрюваних порушені кримінальні справи за низкою статей. У Мінекономрозвитку підтвердили, що Україна скасує перехід на літній і зимовий час слідом за ЄС. Чиновники зауважили, що економічне обґрунтування щорічного переходу на літній час відсутнє. Чинний на території України порядок обчислення часу є оптимальним, узгодженим з міжнародною практикою, сприяє адаптації всього спектру міжнародних, економічних, культурних та інших стосунків, відповідає її географічному положенню, зауважили чиновники. Як впроваджується реформа у сфері енергоефективності, розповідали у стінах головної адмінбудівлі краю. Із журналістами зустрілися керівник обласного департаменту інфраструктури, представник Мінрегіону, а також консультант проекту реформи в сфері енергоефективності в Україні. Більш детально про нововведення та результати роботи в наступному сюжеті. Відповідно до директиви ЄС про енергоефективність, Україна, як підписант документа, зобов'язана транспортувати директиву у ключові законодавчі акти. Її ціль – досягнення економії енергії на рівні 20% до 2020 року. Саме тому в Україні протягом останніх років діє державна підтримка з так званих теплих кредитів. Закарпатці вже отримали таких кредитів на суму 155 мільйонів гривень. Однак, починаючи з липня, кошти, за словами очільника департаменту інфраструктури, не надходять. Але на сьогоднішній день фінансування, я так само дізнався за цим масою інформації про те, що кошти надходять, активно проходить хороша реклама про те, що користуйтеся теплими кредитами, але кожен раз ці кошти дуже в таких сумах, що вони не вистачають. І тому банки видають, оскільки вони мають кошти, вони видають. Коли кошти закінчуються, призупиняється фінансування і чекають
наступної постанови уряду до додаткового виділення коштів. Наступним етапом у досягненні цілі стало створення Державного фонду енергоефективності. Наразі йде процес його штатного укомплектування. За словами присутнього представника Мінрегіону, фонд повинен запрацювати до кінця року і матиме на меті фінансову підтримку громадян, які планують утеплити свої будинки. Фонд матиме програми надання державної підтримки на реалізацію заходів з енергоефективності для багатоквартирних будинків, які об'єднані в ОСББ. Яка ключова відмінність від програми теплих кредитів? Буде реалізовано більш системний підхід, буде реалізовано аналіз отриманих результатів за результатів впровадження заходів. За рахунок чого? 11 вересня, от зовсім недавно, було презентовано перший в Україні сертифікат енергетичної ефективності будівлі, будинку житлового. Підготовка фахівців щодо проведення енергетичного аудиту з утеплення будинків – одна із цілей українсько-німецького товариства міжнародного співробітництва ГІЗ. Саме останні на базі німецького досвіду допомагають українським університетам підготувати відповідні кадри. А ми сьогодні допомагаємо імплементувати весь досвід Німеччини, австрійський досвід для того, щоб підготовити, якісно підготовити фахівців, які будуть допомагати вам розробляти енергетичні сертифікати, для того, щоб допомогти в розробці наукових програм для вузів. Закарпаття, на відміну від інших областей, не має централізованого опалення. Саме тому, на думку присутніх фахівців, область має всі шанси стати піонером у запровадженні взятих на себе Україною умов директиви ЄС про енергоефективність. Делегація від Закарпатської області з робочим візитом у край Височина Чеської Республіки. Там вони обговорюють питання поводження з муніципальними відходами, ознайомлюються з роботою лінії сортування. Як розповіли працівники компанії, у 13-му році відкрита нова трансферна станція з переробки змішаних комунальних відходів, торгівельних та господарських відходів, сипучих тощо. Потужність перевантажувальної станції дозволяє щоденно очищувати 15 тисяч тонн відходів. На жаль, на Закарпатті поки що не споруджено жодного сміттєспалювального заводу. Лише в селі Яноші зведено лінію сортування відходів, яка ще не запущена на повну потужність. До слова, щороку в Україні утворюється понад 13 мільйонів тонн твердих побутових відходів. Більше 95% цих відходів спрямовуються на полігони та звалища. Більше 15% об'єктів захоронення відходів перевантажені та не відповідають санітарним нормам. Закарпаття – лідер з ремонту доріг серед областей України. За інформацією, яку на засіданні уряду озвучив глава «Укравтодору» Славомір Новак, вперше за всю історію України обсяг виконання робіт в окремих областях на другому тижні вересня сягнув 97%. Ішлося саме про показники на Закарпатті. Кіровоградська область – 92%, Запорізька, Волинська, Сумська, Донецька та Тернопільська – 85%. Найбільш слабкі показники у Миколаївській області – 17%, Житомирська – 24% і Київська – аналогічно. Повідомив Славомір Новак. Низький рівень виконання робіт пояснюють в основному блокуванням тендерів окремими компаніями і низьким темпом затвердження проектної документації. На Рахівщині двоє туристів зірвалися на позашляховику в ущелину і загинули. Сьогодні зранку поблизу гори Близниця один із туристів, що проходився відомим маршрутом вершинами Свидовця, побачив в ущелині розбитий позашляховик. Рятівники, що виїхали на місце, виявили в автомобілі тіла двох чоловіків. Як з'ясувалося, 48-річний киянин та його 27-річний син приїхали на автомобілі у Карпати покататися по Свидовецькому масиві. Однак під час поїздки поблизу Близниці зірвалися в глибоку ущелину. На жаль, обидва загинули на місці. На Рахівщині повідомлено про підозру синові, який побив свого батька до смерті, як інформує прокуратура, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння у ході конфлікту, який раптово виник на ґрунті обурення за образу матері, умисно підозрюваний завдав декілька ударів по різним частинам тіла своєму батьку. Від завданих тілесних ушкоджень потерпілий невдовзі помер. Досудове розслідування кримінального провадження триває. Слідчим суддею Рахівського районного суду обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років.
Правоохоронці Закарпаття розшукують 12-річну уродженку міста Мукачева Юлію Глебу, яка мала поїхати до бабусі в Перечинський район і зникла. Про зникнення доньки в поліцію повідомила її мати. Як розповіла заявниця, її донька наразі проживає у бабусі в селі Порошково Перечинського району, де навчається в місцевій школі. 14 вересня зранку мати залишила доньку на автобусній станції міста Свалява, аби та поїхала автобусом на Перечинщину. Проте дитина туди не приїхала. Прикмети дівчинки: зріст 165 сантиметрів, худорлявої тілобудови, волосся довге, темне. Була одягнена в чорну футболку, чорні спортивні штани та чорні кросівки. Мала при собі чорний рюкзак із жовтими смайликами. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце знаходження, телефонуйте на лінію 102. 2,5 кілограми марихуани, 800 грам насіння, конопель і патрони знайшли правоохоронці у Сваляві. У помешканні проживали дві сестри та 43-річний співмешканець однієї з них. На території дворогосподарства правоохоронці виявили 66 рослин коноплі. Окрім того, в хаті знайшли ще й боєприпаси, 16 набоїв. У незаконному зберіганні наркотичних речовин і боєприпасів правоохоронці підозрюють саме чоловіка. Наразі він переховується від поліції, його розшукують. Вилучені патрони та наркотичні речовини направлено на експертизу. Триває досудове розслідування. Тячі відзначає 689 років. До свого дня народження місто отримало і символічне оновлення. Його поповнили новими скульптурами з дерева та пам'ятником Василю Гренджедунському із граніту та залізобетону. А незабаром з'являться ще й мармурові фігури. Наразі там проходить пленер «Диво-камінь», в якому беруть участь скульптори з різних куточків України. Вікторія Василинець розкаже більше. Іван Райчинець, різьбяр із Головуваччини, закінчує роботу над дерев'яним птахом і наносить останні штрихи. На питання, чому саме орел, відповідає: це символ Тячева, і він зображений на його гербі. Ще на фігурі вирізблені назви міста українською та угорською мовами та рік заснування. Автором є моя жінка, я сам на теж художник, а я, ну, так би, воплощаю її ідеї. Там в парку теж ще є одна скульптура, яка символізує історію назви Тячева, легенда. Ми теж там тут зробили з жінкою, красиво вийшлося. Символічний птах прикрасив собою місце неподалік міської ради, а скульптура, що втілює легенду про назву гори Нересен, встановлена в сквері напроти стадіону. Обидві фігури вирізані з тополі. На останній бачимо княгиню зі служницею. Існує така легенда, що коли княгиня тікала, за нею була велика погоня, і служанка побачила, що хтось мітить в неї стрілою, і прикрила собою. Вона ухажувала за нею цілу ніч, але так вийшло, що вона помирала, каже: виведіть мене ще, будь ласка, глянути на це місце. Коли вони вийшли на гору, подивилися, і вона сказала: от яке це красиве місце, але вона померла. І з того часу не відпускай мене, Нерсен назвали цю гору. Тячу поповниться ще й мармуровими фігурами, адже наразі тут проходить пленер «Диво-камінь», в якому беруть участь скульптори з різних куточків України. 9 скульпторів. Двоє зі Львова, один з Кам'янець-Подільська, двоє з Франківська, двоє з Ужгорода і один з Велятина. Робиться з місцевого каменя, з новоселицького мармура. Немає якоїсь такої конкретної теми, але щось робимо пов'язане разом, щось пов'язане з Тячевим. Працюють вони на території школи, адже їхні роботи тут і залишаться. Прикрасять собою зелені зони шкільного подвір'я та спортивного комплексу, що поблизу. Щось для дитячого майданчика, щось, можливо, і спорткомплекс, можливо, якась така трошки тематичніша сюжетна картина буде в кожного. Я так прийшовся і думаю, що захотілося мені зробити щось такий образ. Прилетіли ангели до вас в гості. Це якийсь ангел, образ Гавриїла буде, а з цього боку на другу сторону буде Михайло. Архістратих, той, що захищає, і той, що молиться. Такий задум. До прикладу, для скульптора з Франківщини це не просто пленер, для нього це спосіб реалізувати свої фантазії, що не можна зробити на замовлення. Відповідно, камінь часто підказує мотив. Тобто, твоє завдання писати, був би інший камінь, я би щось інше сказав. А так трапилося, що в тому камні кілька тріщин, і я їх мушу використати. Є такий момент на пленерах дуже важливий для художників, це імпровізація по ходу роботи. Тобто, розумієте, чи це дерево, чи це камінь. Він може натякати. Там може бути кілька композицій. Твоє завдання – вибрати вдало. До слова, кам'яний пленер тут проводять вже вдруге. Перший відбувся 7 років тому. Триватиме він 21 день.
Однак і це ще не все. На іншому шкільному майданчику теж кипить робота. Тут встановлюють пам'ятник Василю Киренжі-Донському вже із граніту та залізобетону. Також не просто так, адже школа носить його ім'я. Коли мені запропонували на перший рік незалежності зробити меморіальну дошку, то я був дуже щасливий. От. А паралельно я зробив бюст, який дочекався свого місця. І я цьому дуже радий. Автор розповідає, через певні обставини на цей пам'ятник витратив більше часу, ніж планував. Померла мама моїх троїх дітей, то цей пам'ятник мав бути готовий 3 роки тому назад. Тож до свого 689-річчя Тячів отримав символічне оновлення. Масштабні святкування Дня міста у Тячеві сьогодні зранку розпочали урочисті заходи. Майстер-класи, ярмарки, різноманітні виставки, спортивні змагання, турніри, парад вишиванок. Так там відзначають 679-й день народження. Була там і наша знімальна група. Тячеву 689 років. Парадом вишиванок стартували урочистості з нагоди дня народження міста. Я дуже люблю своє місто за те, тому що воно дуже гарне і чудове. Тут є багато красивих місць, де можна сходити. Сьогодні в нас відкрили місті біля міського стадіону сквер, де можна чудово з сім'єю провести свій час. За його всю красу, за його непідкупність, щирість. Воно наше рідне. Просто я патріот свого міста, його люблю. Я тут родилася, я тут навчалася, ходила в садочок. Це є моя душа, це є моє серце. Я його обожнюю, я йому не зражу, я його не покину. Це є мій Тячів. Вітальні слова лунали від почесних гостей міста, представників обласної, районної та міської влади. Сучасне, за своєю багатою, багаторічною культурою, національною традицією. І хочу побажати, щоб ті плани, які ще є у громади, вони втілювались в життя. У 2015 році Тячів став центром об'єднаної територіальної громади, одним із перших приєднавшись до децентралізаційної реформи. Міська влада активно впроваджує інноваційні методи муніципального управління та місцевого розвитку. Зі святом вас, громада! Місто, яке сьогодні є тим містом, яке показує нам, як треба розвиватися і як потрібно працювати. Дійсно, хочеться подякувати всім, хто працює, живе в цьому місці, хто розвиває його. Для тячівців місто Тячів залишається тим місцем, яке не хочеться покидати, яке для гостей воно буде тим місцем, куди завжди буде бажання повернутися. Завітали на свято представники делегацій міст-побратимів, країн-сусідок та різних релігійних конфесій. Вчора вітаю вас Днем міста. Ми хотіли би допомогти розвиватися вашому місту. І надалі будемо співпрацювати на спортивній ниві та інших галузях. Це свято створюють люди, які люблять своє місто, які створюють в ньому затишок і комфорт. Саме поняття «любити» є душевним. А це означає, що хто хоче і любить своє місто, той мусить прикласти до нього частинку своєї душі, віддати частинку себе. Ми з вдячністю згадуємо всіх тих, хто трудився над його історією, хто збагачував його традиціями та розбудовував. Дай Бог вам здоров'я, усіх вітаю, нехай Господь укріпить усіх, благословить вас усіх, трудіться всі во славу Божу, во спасіння своїх душ. Благословення Господнє на вас! Як у будь-який день народження, не обійшлося і без подарунків. Нагороди, грамоти, подяки, сувеніри за досягнення у соціально-економічному житті міста від представників влади, а від народного депутата Василя Петьовки – цінні подарунки та матеріальна допомога. Приділили увагу наймолодшому тятівчанину, довгожительці, наймолодшій та найстаршій парі, обрали почесного громадянина міста. Але особливо урочисто вітали учасників бойових дій у зоні АТО, а їх понад 40 у Тячеві. Учасників
бойових дій учасників антитерористичної операції на території Луганської та Донецької областей. Зараз вона називається «Операція об'єднаних сил». Хотів би привітати всіх. Вам щирий уклін, щире наше дякую. Від усього міста у свій час зробили мужній поступок, пішовши захищати рубежі нашої країни. І я з великим задоволенням сьогодні, вітаючи всіх містян, у першу чергу вітаю вас, бо ви цього заслужили саме більше. Прийміть щирі вітання від імені Василя Васильовича Петьовки, народного депутата України. От. Низький вам уклін, подяка за те, що ви дійсно, не дивлячись на ті проблеми, на ті всі десь сімейні якісь нюанси, ви на той момент забули за це все, за ці всі проблеми і пішли захищати нашу країну. І за це вам велика вдяка і шана. Усім бійцям вручили подяки, подарунки, а від народного депутата Василя Петьовки – відзнаки. Особливий подарунок катовцям – від письменниці Юлії Драгун. Рік писала книгу, яку я присвятила вам, усім таким прирівняних, як ви. Тому що це дуже-дуже болить усіх нас, бо ми вас усі любимо, шануємо. Ви наша гордість. Слава усім добровольцям, що разом стояли. Єдність матері України в боях стояли. Будемо пильними на варті миру в Україні. Не дамо топтати землю ворогові нині. Слава Україні! Слава героям! Урочистості, традиційний ярмарок, атракції, концерти. Насичена програма святкування днів міста розрахована на 2 дні. Сьогодні ми відкрили невеличкий сквер на в'їзді в місто Тячів. І ви бачите, відкриття вже ставши традиційним Сюріті Бала. Отакі культурні і мистецькі заходи. Одним словом, справжнє свято очікує на жителів та гостей Тячева. Вітаю всіх тячівців зі святом. Та щастя, здоров'я, всього найкращого. Щоб все було добре, щоб було мир і злагода. Джубла – християнський центр, що на Іршавщині привертає увагу паломників з усіх куточків України і за кордону. Урочище унікальне тим, що 16 років тому над джерелом з'явилася Божа Матір двом маленьким місцевим дівчаткам. Зараз там засновано греко-католицький монастир, побудовано літню церкву. 2 монастирі, каплиці, будинок для паломників, а довкола святині встановлено хресну дорогу. Крім того, на території розпочате будівництво найбільшого на Закарпатті храму. Святі місця відвідувала і моя колега Ірина Ковальчук. Ось із цього гірського джерела в урочищі Джублик все і почалося. Місцеві жителі споконвіку набирали тут воду. Дуже смачна вода, і тут дуже така атмосфера, що просто відпочиваєш у цьому лісі. Тут ще не було цього місяця, не було монастирів, було вже ліс, в мене були проблеми, і я сюди приходила відпочивати у цей ліс. Тут така атмосфера заспокійлива. Це дійсно святе місце. Ми часто приходимо сюди просто помолитися, набрати води. І там холодно, в зимі не мерзне. Молиться, бо тут Божа матися була, появила. 27 серпня 2002 року дві місцеві дівчинки Оленка та Мар'янка набирали з цього джерела воду і побачили Божу Матір, Діву Марію. Не смілися запитати, хто ви така пані. У відповідь почули Пречиста Діва Марія. На запитання, чого ви до нас прийшли, відповідь Богородиці була: я прийшла допомогти поєднати поділений народ, підняти авторитет священників в народі. Тому прошу, щоб ви разом зі своїми батьками приходили на це місце і молилися. А яким буде доказом, що це дійсно Богородиця тут об'являється? На що діти відповіли: найбільшим доказом буде те, що будуть збиратися люди, ніхто їх не буде запрошувати. 17 вересня Ісуса Христа. А 21 вересня, в День Різдва Матері Божої, побачили вперше під час молитви на вербиці святого Йосифа. І тому це місце є таким унікальним місцем появи Пресвятої родини, яких є дуже мало на землі. В принципі, найбільшим місцем об'явлення Пресвятої родини це був Ізраїль, Вифлеєм, Назарет, Єрусалим, і тут Джублик. Чимало паломників з усіх куточків України та з-за кордону вже 16 років відвідують святиню. Люди та самі монахи розповідають про зцілення, як духовні, так і фізичні. Народження довгоочікуваних первістків у сім'ях, які багато років не мали дітей.
цьому часі, коли найбільше є загроз сім'ї, стараються знищити цю інституцію, на рівні навіть держави приймаються різні закони, які нівелюють сім'ю як щось Боже, як щось прекрасне, хочуть з нього перетворити щось таке, на жаль, навіть уже на рівні законодавства, що це є союз чоловіка і чоловіка, жінки і жінки. Тому саме в цьому часі приходить Пресвята Родина на це тут до нас, на українську землю, щоб показати цінність і красу християнської сім'ї, що сім'я – це щось прекрасне, бо сам Бог, Ісус Христос, прийшов у цей світ саме у сім'ї з Назарету. Сьогодні в урочищі Джублик – духовний центр. Тут засновано греко-католицький монастир собору Пресвятої Богородиці. Побудовано літню відпустову церкву непорочного зачаття Пречистої Діви Марії. Два монастирі – чоловічий з каплицею Серця Христового, а також жіночий з каплицею Пресвятої Родини. Меморіальний дворик. Є там два визначні пам'ятники. Один із них – це пам'ятник мученикам і сповідникам нашої церкви, які за те, що були священниками, що не зрадили Богові у час, коли була тоталітарна радянська влада у нас тут, на в Україні, їх було арештовано, частина з них було вислано в Сибір, багато з них було убито, тому ми встановили каплицю на знак тих мучеників і сповідників. Маємо так само пам'ятник героям, які віддали своє життя за нашу батьківщину. Це був перший пам'ятник на Закарпатті воїнам, героям Небесної Сотні і воїнам АТО. Також на території Джублика зведений будинок для паломників з каплицею Івана Хрестителя. Над джерелом, де з'явилася Богородиця, стоїть дерев'яна каплиця Матері Божої, а довкола цілої святині встановлено хресну дорогу. Це 14 стацій по Джубликівській горі. Одна з них унікальна. Хрест почав кровоточити десь приблизно за 8 місяців до початку Революції Гідності. Найбільше кровоточив під час так званого Іловайського котла. Тобто, чим більше загострення були на сході України, фронтові, бойові, багато втрат, особливо під час Йордану 13-го року. Тут хрест дуже сильно кровоточив, деколи так, що аж, особливо літом, що каплі, коли падали на землю, було чути, як вони стукають в листя з того дерева. Ну і по сьогоднішній день хрест вже 6-й рік виділяє рідину подібну до крові. Поки що церква офіційно не признає, що це є кров. Я сподіваюся, що колись признає. На території святині 4 роки тому розпочато будівництво найбільшого на території Закарпаття храму Пресвятої Родини. У Мукачівському кооперативному торгівельно-економічному коледжі провели змагання, присвячені відомому легкоатлету Євгену Сючу, основоположнику сучасної техніки метання молота з 4 обертів. Як все було, дивіться далі в сюжеті. Спортивні заходи у Мукачівському торгівельно-економічному коледжі проводять нерідко, та це й особливий не лише тому, що провели його до Дня фізичної культури та спорту. Змагання присвятили відомому легкоатлету Євгену Сючу, колишньому випускнику закладу. Коледж виступив з ініціативою провести власне в рамках сторіччя цей турнір і присвятити батькові, так як він був першим випускником цього коледжу. Це людина, яка є основоположником сучасної техніки метання молота в світі з 4 обертів. Тому, власне, дуже приємно, що керівництво коледжу звернулося до родини з ініціативою провести свій внутрішній захід, присвятити його пам'яті мого батька. Ми приїхали, щоб нагородити студентів, підтримати. Євген Сюч відомий як основоположник сучасної техніки метання молота з 4 обертів. Цю техніку досі використовують професійні спортсмени. Зараз є багато певних технік. Хтось кидає молот з 3 обертів, хтось з 5. Але факт, що більшість олімпійських чемпіонів і чемпіонів світу кидають з 4 обертів, тобто згідно тої техніки, яку запропонував саме Євген Сюч, який родом з Мукачева. Змагання провели у вигляді естафета конкурсів. Студенти доводили свою спритність та швидкість. Мені дуже приємно чути, що в нашому коледжі вчились саме такі люди. Тобто це пишаюсь цим, що я теж тут вчусь. Завдання зараз іменно наших студентів – це не підвести славу цього коледжу. В листопаді ж пообіцяли організатори провести більш масштабні змагання за участі вже професійних спортсменів. А під час цього спортивного заходу першокурсників коледжу посвятили в студенти. Федерація легкої атлетики вперше включила Мукачева в календар всеукраїнських змагань з метань.
І цього року це всеукраїнський турнір, а з наступного року це буде вже турнір з міжнародною участю. Вже в листопаді сюди приїдуть спортсмени також з Федерації легкої атлетики Угорщини, Польщі, Білорусі, Словаччини, тобто тих стран, які займають перші місця в світовому рейтингу. Таким повідомленням я завершую випуск суботи, а вже завтра, у неділю о 20:20, у підсумковій програмі «7 днів» моя колега Вікторія Росул розкаже про таке. Питання благоустрою на 60 мільйонів. На що витрачають кошти? Перемовини та зброя. На протистояння перетворився візит електриків. Привласнив ліс. Рішення суду не виконується. Доступні ліки. Чи варто використати можливості програми? Страшна статистика. Будьте обережними на дорогах. Святкують. Дячів та Ужгород відзначають дні народження. Дякую вам за увагу. На цьому в мене все. Хорошого продовження вихідних бажаю. Для вас працював Євгеній Пасічник. До нових зустрічей на цьому ж телеканалі. Бувайте!